Права людини понад усе. 16 липня у Дніпрі відбудеться фестиваль рівності. Захід має на меті надати голос невидимим та дискримінованим групам. Людям з обмеженою мобільністю, вимушеним переселенцям, жінкам, що потерпали від домашнього насилля та ЛГБТ-спільноті. Організаторки та організатори підкреслюють, їх мета не просто обговорити проблеми, але й намітити можливі шляхи їх розв'язання. Кілька правозахисних громадських організацій, що доклали руку до створення фестивалю, пропонують масштабну програму дискусій та лекцій. Захід відбудеться у приміщенні за адресою Троїцька, 21Г, на третьому поверсі. Будет гендерный музей из Харькова, будет около 5 фотовыставок, будут просмотры с обсуждением короткометражных фильмов на различные общественно важные темы, которые подготовила громадское телебачення Дніпро. Будут интересные спикерки, спикеры. То есть очень разностороннее мероприятие. Нам кажется, что все могут по своим интересам найти для себя что-то. Нас могут дискриминировать по нашему возрасту, по нашему полу, по тому, как мы выглядим, как мы одеты, какой социальный статус, какой даже телефон у нас в руках или что мы говорим. И если не сегодня, то, может быть, завтра мы можем стать частью дискриминируемой группы. И говорить о том, что дискриминации нет, было бы неправильно.